Афера розміром більш як у 900 гектарів. Під Луцьком 400 пайовиків стали заручниками дивної ситуації. У селі Вікторіани і Ратнів 925 гектарів землі незрозумілим чином отримали один кадастровий номер. Землею користується таке собі підприємство «Рать», яке буцімто орендує ці ділянки у пайовиків. Між тим, самі власники вже років зо п'ять оббивають пороги всіх інстанцій, намагаючись виготовити окремі кадастрові номери на свою ж землю. Поки що усе марно. Акт государственний, розумієте, щоб знати, де чия земля. Відповіді мали собрання собрати, що собрання не собрали. Ні, то він так до сільської ради, ви ж прекрасно розумієте, що ваша земля була розпайована. В якому році? Я переписав з батьків. У мене там от всі документи, що я не підписував ніяких документів, ніяких договорів. Це я не брав. Це про акт 12-го року, так? А я, тим більше, я не брав. Взагалі ніде розписи свої не ставив. Згідно протокола типу тих зборів, що були, яких в дійсності не було, уповноважили Шумського виробити державний акт на нього, ну на його ім'я. Но на тих зборах ніхто не уповноважував Шумського кудись здати в оренду цю землю. Договір існує між Шумським, так як це державний акт на Шумського, і СГПП «Рать» в особі директора Шумського. Це збори у Боратинській громаді. Саме сюди приєднали села Вікторіани і Ратнів, де склалася дивна ситуація з землею. Пояснюємо, у 2012 році більш як 400 паїв, а це 925 гектарів землі, об'єднали під одним кадастровим номером. Земля виходить у спільній приватній власності, але фактично власники паїв не мають на неї документів і виробити не можуть уже 5 років. Користуються землею СГПП «Рать», яке належить аграрнику Віктору Шумському. Пайовикам пояснюють, що вони нібито здали землю в оренду. Хоча не всі погоджуються з такою версією і стверджують, що не підписували жодних документів. Ця оборудка відбувалася тоді, коли Ратнівською сільською радою керувала Галина Яковець. Тепер вона староста сіл Ратнів та Вікторіани. Ситуацію пояснює просто, але не зовсім правдоподібно. Як так вийшло, що на 1000 гектарів тільки один кадастр? Це законно взагалі? Законно. Суди провіряли, був один позов в суд. І така практика була. Нам давали зразки таких актів, хоч дехто говорить, що це ми одні в Україні, не одні. І серед можна було робити один державний акт на кожного пайовика, а можна було робити один державний акт на співвласників. Скажіть, будь ласка, і хто там власник? За ким значиться кадастровий номер? Кадастровий номер, там є список більше 400 пайовиків, і оце є всі землі намальовані разом, накреслені, верніше, і вони є співвласниками. Жінка стверджує, що усі 400 пайовиків зібралися і прийшли писати заяву, щоб їхні паї об'єднали усі докупи. Лишень незрозуміло, з якого дива виникло таке бажання, адже вигоди з такого об'єднання жодної для пайовиків, а проблем, як бачимо, вдосталь. Звичайно, ми знали. Сільська рада знала про це, районна рада знала, державна адміністрація Луцька знала, юристи всі консультували нас. Це все було, аби подивіться, скільки тут було людей. 10, а всіх є 400. Нема проблеми. Між тим, у Держгеокадастрі Волині сумніваються, що таке об'єднання можна було провести законним шляхом. І взагалі не розуміють, як таке могло статися. Цікаво, що ділянку перетинає дорога, понад якою рядок ділянок під забудову. Але попри це, вона є одним цілим і фігурує під одним кадастровим номером. Так що ти у власності дорога теж? Получається, що так. А це можливо? Ні. Скажіть, будь ласка, чи є якась юридична передумова, щоб таке могло статися? Однозначно, що це є помилка. Однозначно, 925 гектарів по даному кадастру приватна власність – це точно помилка. Далі ще цікавіше. Паї у документації розділені не у гектарах, а частками, які передані у приватну власність, каже заступник голови Держгеокадастру Волині Анатолій Поляков. Між тими громадянами та оцим от орендарем, що вони йому передали свої частки. Ну, наприклад, бачите, тут є 2000... Получається, що у власність. Це міг бути якийсь договір, ну, просто теоретично.
Ситуація дивна. За роз'ясненнями ми звернулися безпосередньо до власника СГПП «Радь», яке орендує землю, Віктора Шумського. Але він від коментарів відмовився. Проблема наразі лягає на плечі Боратинської громади. Сергій Яручик каже, що всіляко сприятиме, аби люди змогли якомога швидше виготовити документи на свої паї. Ну, вам не здається, що це не схоже на якусь аферу? Ну, я не був присутнім, мені дуже важко сказати, треба вивчати всю документацію. Це, ну, не компетенція моя давати, скажімо, правові оцінки тим чи іншим подіям. Моє завдання так зробити, щоб люди отримали державні акти спільно, разом, щоб був кінцевий позитивний результат. Останні зміни у кадастровий реєстр по цих 900 гектарах були внесені ще у 2020 році. Мова йде про передачу часток, на які розділили паї, незрозуміло у чию власність. Земельники розводять руками, кажуть, що ситуація не має законного підґрунтя і радять людям брати старі державні акти і, як умога, швидше виготовляти документи на землю. Продовження цієї історії ми розповімо вам згодом. Наталка Поліщук, Мирослав Потемчук для новин на часі. Розвивати.